Наша воля, наша сила все міцніше і міцніше, тому нас не здолати. Є багато людей, які готові допомагати, багато людей просто проїжджаючи, там привезли сріблянку, привезли масло, ну, допомагають всі. Ну, без дякую, без нічого, просто кажуть, не дякуйте, хлопці, ми готові віддати все, тільки щоб захистити свою країну. Я воевал в Карабахе. Я не боюсь. Россия – это враги наши. Мы все азербайджанцы за Украину. Мы будем воевать за Украину.